X-Factor готовий назвати свого героя. Сьогодні ваше голосування змусило виборювати шанс залишитися у шоу Санти і Артура. У вас є лише кілька секунд, аби врятувати когось із них. Додайте голосів на рахунок Санти за телефоном 0900-902-005 або ж надіславши смс із кодом 05 на номер 7766. Врятувати від прощання із шоу Артура ви можете, подзвонивши на номер 0900-902-007 або надіславши смс із цифрою 07 на номер 7766. Своє прагнення продовжити боротьбу на X-Factor і Санта, і Артур вже продемонстрували у піснях «За життя». Шоу покине той учасник, за кого проголосувало найменша кількість глядачів. Сподіваюсь, кожен із вас вже дійшов висновків, тож я оголошую лінії для голосування закритими. Аби підрахувати голоси, нам треба зовсім-зовсім трохи часу. І поки я хочу традиційно звернутися до наставників Санти і Артура, щоб вони не сказали, це вже не вплине на розподіл місць, але усім важливо почути їхню думку. Іване Олександровичу, я співчуваю вам, але в мене традиційне питання. Чому саме Санта гідна продовжити боротьбу на X-Factor? Ну, послушайте, сочувствовать мне не надо. И Санте тоже. Мне кажется, что она талантлива настолько, что ей уже давным-давно пора выскакивать за форматы этого шоу. Вот. Чего и желаю на самом деле. Вот. Потому что я бы давным-давно этого желал на ее месте. А Артур пусть здесь остается, он абсолютно органично здесь, мне кажется, смотрится. Вот. А какой был вопрос? Дякую. Ніно, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати на захист Артура? Чому, на ваш погляд, на твій погляд, він має залишитися? Я вважаю, що він найголовніше на шоу X-Factor, і це те, що йти вперед і знайти себе красивою стороною. Я думаю, что он здесь продержался достойно, и зритель полюбил его. И я думаю, что есть где продолжаться, какой форму он бы не выбрал. Он достоин, что был здесь, и достоин оба, чтобы они продолжались. Спасибо. Дякую. Дякую, Ніно. Між тим, у нас вже готові результати голосування. Я прошу винести мені конверт. Від сьогодні, за рішенням глядачів на X-Factor, немає місця для Артура. Мені дуже-дуже-дуже шкода. Санта, я вітаю тебе, ти продовжуєш боротьбу, попереду у тебе багато роботи. До зустрічі наступного ефіру. Я хотів би сказати спасибо всім тим, хто голосував за мене, всім тим, хто підтримував команді, яка працювала з нами. Це невероятніші люди. Ради того, щоб познайомитися з ними і побачити всіх вас, стоїло сюди йти. И если мой путь заканчивается здесь, не означает, что он заканчивается где-то еще. Я думаю, мы будем видеть с вами очень много раз еще. Может, не здесь, может, где-то в другом месте, но обязательно будем видеться. Огромное спасибо всем. Спасибо вам. Дякую. Я дуже рада, що мені і всім, хто з тобою працював, всім, хто за тебе вболівав, ти подарував стільки щасливих хвилин. Я пропоную пригадати, яким був твій X-Factor. Ніно, приєднайся до нас. Я все пам'ятаю.
My whole life waiting for the right time. Здравствуйте. To tell you how I feel. And know I try. Ты идешь к танцевальной табе. Tell you that I need you. Here I am without you. I feel да! So lost, but what can I do? В голове пронеслась куча мыслей. Я одну, наверное, уловил, что теперь все будет хорошо. Пожалуйста. Для Артура это совершенно новая жизнь. Я люблю тебя, но нужно ты мне. Спасибо за еще один шанс. Это не шанс, это жизнь. Достижение. Лично мое, что это я. Он такой друг, хулиганский друг такой. Ну тебе надо жениться и все, да? Зачем? Я против. Счастье есть здесь и сейчас. Здесь и сейчас я счастлив. Вижу цель, не вижу препятствий, а действия не вижу. А ну-ка, что, устал уже? Все, энергию отдал полностью. Где ты? Я пока в космосе. Знаю, где я должен быть. Я должен быть здесь. Я должен быть на этой сцене как минимум сейчас, и должен быть на сцене дальше. Спасибо. Я дуже рада, що ти був з нами. X-Factor змінює життя, і я переконана, що... Я знаю, вірніше, це точно. Твоє життя зміниться найкраще після X-Factor. Я в цьому вірю. Я переконана, що ми нараз ще побачимося і будемо пишатися тобою. Нехай щастить тобі. А наступної суботи дев'ять найкращих зроблять все, аби ускладнити вибір вам іще більше. Рівно за тиждень на X-Factor'і вечір надзвичайно красивої музики. Ваші улюбленці заспівають у супроводі оркестру. Погодьтеся, це має бути несподівано і дуже-дуже цікаво. Пам'ятайте, X-Factor робить ваше життя особливим. А на сьогодні все. З вами була Оксана Марченко. До зустрічі. Я чекатиму на вас.
Підписуйтесь на наш канал в YouTube X-Factor Україна, і ви не пропустите найцікавіші моменти найкращого телевізійного українського шоу.